Гроші на вітер. Львів зазнав збитків через примхи природи. Наслідок нещодавної нічної бурі. Сильний вітер повалив близько 150 дерев та пошкодив електромережі. У яку суму столиці Галичини обійшлося прибирання міста після вітрюгана та ліквідація наслідків буревію, дізнавалася Наталя Галецька. Повалені дерева, пошкоджені дахи та проводи контактних мереж – це неповний список наслідків буревію. Та найголовніша проблема – це загроза життю. Рятувальники застерігають, у таку погоду треба бути обачними. У випадку, коли буря відбувається в місті, слід стерегтися певних рекламних конструкцій, адже через сильні пориви вітру вони можуть зазнати руйнувань. Слід обережно ходити біля конструкцій будинків. Примхи природи призводять до значних збитків у міському бюджеті. Зокрема, за підрахунками чиновників, лише для того, аби прибрати 134 повалених від нещодавнього буревію дерев, знадобиться 150 тисяч гривень. Ну, в нас ще є там в Личаківському районі вулиці Личаківської і Винників 4 дерева впало на дорожній турнікет. Сума збитків орієнтовно десь 50 тисяч гривень. А крім усунення наслідків буревію, потрібно ще також відновити понищені дерева. Для цього комунальникам потрібно ще близько 400 тисяч гривень. Та, за словами директора ЛКП «Зелений Львів», сума збитків від вітрюгану в парках дещо більша. Ну, під час буревію в парках пошкоджено близько 130 дерев, пошкоджено 3 світильники і 1 лавку. Вартість збитків орієнтовно становить 170 тисяч гривень. Це щоб ліквідувати наслідки цього буревію. Цей циклон дуже швидко проходив через Німеччину, через Польщу. З центром своїм він опинився над Білоруссю. І улоговинка від цього циклону при проходженні атмосферних фронтів над нами відповідно і принесла нам такі значні пориви вітру. Синоптики ж прогнозують, що сильні пориви вітрів на Львівщині будуть до кінця тижня. Найбільш відчутними будуть пориви вітру саме 13 жовтня. Вітер буде західно-північно-західного напрямку і по всій території. Ми очікуємо 15-22 метри на секунду, тобто такої стихії, яка була 6 жовтня, ми не прогнозуємо і не очікуємо. Загалом на повну очистку міста та ліквідацію наслідків бурі місцевій владі знадобиться близько мільйона гривень. Наталя Галецька, Юрій Кісь, «Правда тут».